Ізраїль, ймовірно, стане першою країною, яка повністю перемогла епідемію коронавірусу. Імунізація населення вже завершується. Запаси вакцини такі, що можна щепити кожного жителя двічі. Країна виходить з карантину, скасовує обмеження і починає збирати запаси сироватки для повторних щеплень, якщо такі знадобляться. Докладніше Антон Готліб. Мабуть, головна ознака – повернення до докарантинних часів. Відкриті кафе та ресторани на кожному розі Тель-Авіва. Поодинці і цілими сім'ями ізраїльтяни відновлюють улюблений ритуал – п'ють каву. До того ж, не з одноразових склянок, а з порцелянових чашок. І ще тиждень тому це було неможливо через заборону Міністерства охорони здоров'я. Пускають до кав'ярень лише за зеленим паспортом. Нещепленим дозволяють купувати їжу на виніс. Відчуваю себе ніби у вісні. Високий гостей Нетанягу водить тепер до кафе, демонструє, як запрацювала економіка, відвідує спортзали, показує успіхи. Ми скасовуємо обмеження поступово, але швидко. За короткий період нам вдалося вакцинувати молодь. Під час третьої хвилі це була найбільш незахищена частина населення. Невдовзі ми відкриємо і авіасполучення. Це буде остаточна перемога над епідемією. Передвиборчу кампанію, яка днями завершилася на користь Нетанягу, він теж побудував на цьому. Перемога над коронавірусом – чи не головне досягнення. Конкурентам було складно із цим сперечатися. Імунізацію провели не просто за рекордні терміни, а буквально з космічною швидкістю. На сьогодні вже понад 50% ізраїльтян повністю щеплені від коронавірусу. Показники захворюваності пішли на спад так стрімко, що у багатьох лікарнях уже закривають коронавірусні відділення. Немає пацієнтів. Ми закрили навіть реанімацію для коронавірусних хворих і вперше за рік почали проводити планові операції в повному обсязі. Тепер наші анестезіологи повернулися до своїх прямих обов'язків. Ми знову стали повноцінною клінічною лікарнею. З колишніх обмежень тільки маски. Їх, як і раніше, носити обов'язково. Працює все – кінотеатри і бібліотеки, тренажерні зали і навіть університети відновлюють очне навчання. Ізраїль планує налагодити виробництво власної вакцини, щоб мати запас і за потреби постачати сусідам. Це важливо в разі, якщо від коронавірусу тепер доведеться робити щеплення регулярно. Дефіциту наразі немає. Якщо на початку вакцинації люди буквально благали про щеплення, стояли у чергах, ночували у поліклініках, то зараз уже влада просить, хто ще не зробив щеплення, просто прийдіть і вакцинуйтеся. Ізраїль на порозі отримання колективного імунітету. Ще трошки і все знову буде як колись. Та чекати на це поки що доведеться у масках. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».